Цей намет встановлювали протягом 3 діб. Його виділив благодійний фонд з Німеччини. Тут встановлені обігрівачі. Люди можуть поснідати та повечеряти або випити чаю. Кожного дня на зміні працюють 3 волонтери. Яку допомогу вони надають, розповів Федір Герасимов, голова громадської організації «Нове життя». Вечором тут є скоплення велике, ми вже починаємо з ними проводити бесіду, роз'яснювальну роботу, виявляємо, звідки він, причина, чому оказався на вулиці. Також дається, ми даємо направлення в обласний тубдиспансер для того, щоб на перевірку туберкульозу. До цього моменту він ходить в маски. Ми в минулому році 14 чоловік були направлені, виявлені, які відкрита форма туберкульозу. Поряд з наметом знаходиться машина швидкої допомоги. Її виділив Червоний Хрест Фінляндії. Там волонтери можуть надати першу допомогу або за необхідності відвести людину до лікарні. Віжу і розумію, що людям потрібна допомога. Наприклад, вчора ще палатка не відкрилась, але тут зібралось ввечері вже около 40 чоловік, які просто хочуть согрітися, попити чаю. Ми знаємо, що, к сожалению, в Одесі вже були моменти, коли люди замерзали, хоча таких морозів ще не було. Ми можемо там перев'язати якісь рани, чай напоїти, накормити. І, звісно ж, переадресація в приюти і реабілітаційні центри. За словами організаторів, минулого року намет за день могли відвідати близько 300 людей. Ігор приходив до намету торік, планує продовжити і цього року. Буває таке, що людям нету де жити. Вот эта палатка предназначена для таких людей. Кормежка, тепло, именно когда морозы. И вот даже дождь идет, и можно туда зайти спокойно, переждать, и тебе никто ничего не скажет. У меня работа была постоянно. Одночасно в наметі можуть перебувати близько 180 людей. Він прийматиме людей до весни. Лейла Церковнюк, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса.